Бойовики так званої ЛНР передали Україні частину боргу за водопостачання. Про це повідомляється у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Процес передачі відбувся на мості південніше міста щастя. Спостерігачі здійснювали моніторинг і сприяли передачі грошових коштів з непідконтрольних українському урядові районів Луганської області. Згідно з отриманими повідомленнями, захід проводився через наявність заборгованості. За комунальні послуги з водопостачання раніше, 26 травня минулого року, луганське енергетичне об'єднання відключило Попаснянський водоканал від електропостачання. Причиною знеструмлення був борг водоканалу перед луганським енергетичним об'єднанням, який складав майже 200 мільйонів гривень. При цьому борг сформувався за рахунок боргів самопроголошеного утворення ЛНР. Саме туди постачається 90% води, що добувається водоканалом. Окрім того, великі борги за спожиту електроенергію мають Алчевський металургійний комбінат підприємства групи ДТЕК та ще кілька державних підприємств, які працюють у Луганській області.